жінки сьогодні об'єднані патріотичними почуттями до рідної землі. Вони входять в історію як берегині та благодійниці. Міжнародний проект «Я українка» відкрив світові імена кращих дочок України. Серед них і херсонка Олена Колодич. Тож привітаємо її у ранковій студії вже за мить. Вітайте нашу ранкову гостю. До нас завітала Олена Колодич, керівник зразкового художнього колективу системи Міністерства освіти і науки України, гуртка декоративного житкового мистецтва «Юні майстрині» Чорнянської загальноосвітньої школи Каховського району. Олена Олександрівна мене все-таки виправила, я не херсонка, я чернянка. І правда, це нагорода для всього Каховського району, для вашого села, де ви мешкаєте. Тому перше, що хочу зробити, привітати вас із такою нагородою. Власне, ця медаль сьогодні у нас на столі, ще її розглянуть наші телеглядачі. Так, отак вона виглядає. Олена Олександрівна, ми вас вітаємо, і дійсно це заслужена нагорода, тому ми неодноразово з вами напередодні зустрічалися у цій студії, де ви розказували про свої досягнення, і творчі, і дійсно патріотичні. Сьогодні хочемо ще раз порушити це питання, тому що такі нагороди говорять про те, що серед жінок України є дійсно достойні дочки свого народу. Олена Олександрівна, як так сталося, що ви потрапили в цей міжнародний проєкт? Хто б сповістив про це, що треба подати заяву? Чи, можливо, хтось допоміг? Ну, доброго ранку, Херсонщина. Я хочу сказати, що зовсім несподівано я про це знала. З відділу кадрів Каховського районного відділу освіти мені зателефонували, кажуть, зараз будуть дзвонити з Києва, ти сильно не лякайся, ми тебе там подали в міжнародний проєкт, здається, ти перемогла. Ну, то я не з лякливих. Мені передзвонили, сказали, що ми вас вітаємо від Херсонської області. Запрошуємо на нагородження. Для нагородження це будинок уряду, будинок прийомів уряду. Запросили нас на Грушевського, 22. Це було дуже цікаво, це було дуже так піднесено. Я була за себе дуже горда, але я вважаю, у нас кожна жінка зараз берегиня у сім'ї. Ну, то, що я перемогла, мені було приємно. І от я побачила всі ці нагороди вже в Києві 18 травня. Дуже святковий, такий гарний, приємний концерт, ведучі такі гарні. Там, ну, Київ може робити концерти. Це було цікаво. Ведучим був Гнатюк і Астрая. Нас вітали і депутати Верховної Ради, нас вітали і спортсмени. Дуже багато жінок там було. Скільки жінок, до речі, отримали такі звання? 120 жінок з усієї України. Хочу сказати, що перш ніж зайти до зали, ми перезнайомилися між собою. Від Херсонщини було у нас шестеро жінок. Я зарані в інтернеті усіх знайшла, з усіми перезнайомилась. Я, то, що я себе знаю, я взагалі жінка-катастрофа, мені повинен бути спутник. У мене поганий зір, в мене паніка наступає, і я з усіма договорилася, що де, хто, в якому поїзді, де сидить, з усіма зв'язалася. Хто мене потім доведе туди, до того Грушевського, метро це для мене взагалі. Ну, розумієте, жити у Чернянці, да? Коли в тебе поле, ну, красота. Це була дійсно пригода. Так, спускаєшся у метро, і там стільки людей, куди, направо, наліво. І мене, дякую, це взагалі детективна історія. Одна жінка в інтернеті відізвалась, вона сама Залізний порт, вже 15 років живе в Києві, у них там недалеко офісу на Грушевського, і вона сказала, я вас зустріну, ми вас причешемо, накрасимо, все буде добре, ви провадимо, потім ще й на поїзд проведемо. Зовсім чужа людина, я її не знала, тільки в інтернеті. Оксана Булах, це дуже дякую, це неймовірно. Там офіс такий, жінки,
і накормили, я ж кажу, і оділи, і причесали, дуже їм гарно. Дякую. Ну, дійсно, серед жінок, які отримали нагороди, із представник Херсонщини, ще й були такі, з вашої згоди я оголошу їх, так? Це Галина Явіця, учитель української мови, української літератури Херсонського обласного ліцею, це Інна Холодняк, головний лікар дитячої обласної клінічної лікарні, це Людмила Андрієць, заступник директора Малокомпанівської загальноосвітньої школи, Світлана Воротило, завідувач дошкільного навчального закладу Білозерського району, і Тетяна Князева, поетеса та піснярка. Теж називаю імена, прізвища цих жінок, вони достатньо відомі у нас на Херсонщині і, звісно, передусім своїми заслугами. Сьогодні у студії у нас Олена Олександрівна, саме з нею ми розпочинаємо знайомство із справжніх українських жінок. Спеціально була випущена книга, так, яка так, так і називається одноіменно «Я українка», як це міжнародний проєкт. І всі 120 жінок увіковічнили, так, у цій книзі. Коли нам нагороджували, вони казали, що це книга пошани України, проєкт започатковано в цьому році. І от ми, мене посвідчення під номером 45. І хочу вам сказати, що під номером 1 посвідчення – це з Великих Копанів, теж Людмила Андрієць, номер 1 у неї. Теж Херсонщина перша. Щасливий номер став і для вас навіть 45-й. Пані Олена, з рук кого отримували цю нагороду? Нагороди нам вручав депутат Верховної Ради Олександр зараз вам скажу, Олександр Марченко, народний депутат України Олександр Марченко. Ну, також були присутні і бувший міністр здравоохранення, зараз не скажу. Ну, чимало поважних. Так, нас вітали чоловіки, нам було достатньо. Мені навіть не було цікаво, як їх звати. Мені було достатньо. І спортсмени були, там міжнародні переможці з боксу, то теж вони нагороджували. Мені було достатньо, що це був чоловік, з якого я отримала квіти. Грамоти нам давали від Верховної Ради за вірність нації. Вона, я просто її сьогодні, як її забула, навіть не знаю, як це, я не могла не похвастатись. Я... Але розказали про це. Я думаю, що це стане ще одним приводом для нашої зустрічі. І ці нагороди не вручають просто так. До цієї нагороди треба йти. Нехай навіть це стала приємна несподіванка для вас, але вона дійсно заслужена. Я на початку нашої розмови про це сказала. І багато чого треба було зробити. Як думаєте, що сьогодні, от зважуючи на ті всі добрі справи, які є на вашому рахунку, яку можете назвати такою найвагомішою? Ну, багато хто мене питав, а за що? Якщо ми там звертимо увагу, хто отримує, так? У нас там доценти, там великі там світила науки, там багато у кого родина княгині Ольги. І тут оголошують мене керівник зразкового гуртка Чернянська загальноосвітня школа. Звідки ти, дитино, приїхала? За що? Ну, я вважаю, що, мабуть, це моя громадська активна позиція. Якщо десь щось проїсходить, я там повинна бути. І обов'язково, ну, якщо робити, то тільки від душі і від зовсім-зовсім себе не жалкуючи. Мабуть, і моя благодійна діяльність, і робота в творчому проєкті «Творчість во благо», а також допомога під час цих бойових дій, волонтерська допомога, і те, що ми з дітьми скільки тих метрів сіток переплили. Я, ну так, ну як себе хвалить, ви навіть не уявляєте. Ні, ну правда, всі про це знають, що велика співпраця із громадською організацією «Благодійний фонд Лепта», і да, діти весь час ваші підтягуються, вони теж насторожі всього, що відбувається, і проєкт «Творчість во благо», сувенірну продукцію виробляєте, на ярмарки віддаєте, і все це потім іде на якісь потреби. Це конкретно, онкохворих, так, дітей, конкретно на підтримку онкохворих діток. Це вже займається цей благодійний фонд Лепта. Я просто проводжу мастер-клас. Діти або дорослі приходять, я їх зовсім, цих дітей, не знаю, ми їх збираємо по інтернету. Угу. Ну, це така і практика мені як педагога, так, як майстрині. І це дуже цікаво. І друзі поширюються. Я люблю спілкування. Ніколи ще
такого не було, щоб щось там не вдалося. Якось так дуже гарно ці майстер-класи проходять, весело, цікаво. Потім йдеш по місту, з тобою здоровуються і думаєш, добрий день, я вас не знаю, ну все одно добрий день. Ну, як у справжньої українки, у вас і достойні сини, які теж знаходяться зараз на захисті нашої держави. Ну, старший син мене вже у жовтні місяці відслужив, а от зараз вийшов закон про оцих же ж хлопців запасу. Угу. І мого сину, це в понеділок, на 12 червня, він поїде до воєнкомату вже, він офіцер запасу. Я знову буду мамою військовослужбовця. Наскільки це складно в умовах сьогодення? Наскільки це складно? Ну, складно морально. Вже жодна краска сідіну не бере. Але він такий хлопчик. Я виростила двох богатирів для своєї батьківщини. Жалко їх віддавати, але у нього англійський такий чудовий, німецький зі словарем. То я думаю, він буде захисник такий, мені за нього точно буде стидно. Ну, я думаю, що це головна ваша справа. І коли сталося, такі події почали відбуватися в нашій країні, вибір тоді не стояв, йти їм чи залишатися. Вони зробили так, його. Так, одразу. Він навіть не обговорює. Йому подзвонили з воєнкомату, він сказав, добре, я у вас буду. Ну, бачите, виховала навіть, справжня жінка. Я українка, міжнародний проект це підтверджує. Ну і знаю, що ще одна цікава подія сталася з вами. У 42 роки ви все-таки вступили до Херсонського державного університету на навчання. Так, позавчора в мене був перший іспит госекзамен. Я вже на четвертому курсі, я закінчу ступінь бакалавра. На відмінно. Вітаємо. На відмінно. І хочу вам сказати, я не одного дня не пожаліла, що я пішла навчатися. Так, мені було дуже дивно, що саме зараз. Ну, розумієте, коли у 2000 році я прийшла до школи, тоді можна було приймати на позашкільну освіту майстрів, незалежно від там за здібності просто брали. Тобто дітей навчали майстри. Тоді я викладала в'язання спицями, гачком, працювали зі шкірою, там в залежності від програм. Але коли прийшов закон, тоді, на той час, повинна бути вища освіта. У педагог має... Я зразу ж відреагувала. Цей самий же ж рік, як вийшов закон, я поступила. І почалося навчання. Це було так цікаво. Це було настільки захопливо, що я лекції, які я приїжджала, там слухала, я розповідала дітям. Угу. І та сама історія, та сама художня культура, навіть розповідь про піраміди, це було для них трохи по-іншому. Не було оцієї відстані. Учень, який сидить, вчитель, ми сиділи з дітьми один напротив одного, я їм захоплювала. Так, розповідала, ми якісь прикраси замальовували, як можна використати колір, як можна форму використати, як це можна потім, що воно вильється. Я вважаю, мені навчання пішло на велику користь воно там. Ну, запрошую всіх до Херсонського державного університету навчатися, не пожалкуйте. Ну і головне, зважуйтесь робити такі вагомі кроки у своєму житті, і головне, про це ніколи не жалкувати. Олена Олександрівна, спасибі вам величезно за участь в нашій програмі. І нещодавно бачилися з вами у Скадовську на міжнародному фестивалі «Скадовськ збирає друзів». Знову ж таки взяли участь у номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Того року мали гран-прі, цьогоріч теж представляли свої нові вироби. І якся маєте? Чи після проведення цього фестивалю задоволення? Адже першу гран-прі цього року не отримали. Ну, гран-прі ми не отримали. Ми хочемо привітати нову каховку з отриманням гран-прі. Ну, я вам хочу сказати, коли отримуєш 11 перших місць і 9 других, то вже гран-прі немає значення. Отримали ми його чи ні. Це великий результат. Я вже їхала додому, кожну дитину обдзвонила, привітала, сказала зауваження. Журі дуже у нас компетентне. Тому вони роблять зауваження по кожній роботі, щоб потім ми, як керівники, іноді не вистачає оцих знань. Ми їх використовуємо минулого року. Я використала всі ці зауваження. Бачите, в цьому году який гарний результат.
ми вас тим і вітаємо. Вітаємо ваших дітей з тим, що вони мають таку змогу навчатися у Олени Колодич, у берегині, у жінки українки справжньої. І ви переможець по життю. Нехай так і буде. Нехай вам це допомагає. Дай Бог. Спасибі величезне. Ну і користуючись нагодою, з Оленою Олександрівною хочемо привітати ще одного нашого спільного, давнього друга, друга нашої програми Валерія Васильовича Висуня, який сьогодні святкує свій день народження. Тому так. Здоров'я вам. Вітаємо. Наснаги на нові фестивалі. Ну, а, на жаль, маємо відпускати нашу ранкову гостю. Якісь побажання для всіх херсонців, нехай пролунають. Добре. От дивіться, оці книги, коли перед тим, як випустити в друк, мені подзвонили з Києва і сказали, а що є вашою такою червоною ниточкою по життю? І я їм сказала, що найкращий вислів мій, яким я користуюся життя, це Макаренка Антона Семеновича, відмовитись від ризику означає відмовитись від творчості. Ніколи не відмовляйтесь ні від ризику, ні від творчості. Наснаги всім, здоров'я і мир творчості. Дякую. Дякую вам і нагадую, що гостею нашої ранкової студії сьогодні була Олена Колодич, керівник зразкового художнього колективу системи Міністерства освіти і науки України, гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Юні майстрині» Чернанської ЗОШ Каховського району. Крокуємо далі.